вітаємо усіх телеглядачів програми «Форум ТВ». У сьогоднішній програмі звіт тижневих новин від Роксолани Буяк. Завітаємо до будинку опіки імені Івана Франка у Торонто на запуск програми віртуальної реальності. Та поспілкуємося з одним із засновників і співавтором міжнародного проєкту «Де ти» Стефаном Остафійчуком. А зараз вашій увазі звіт тижневих новин від Роксолани Буяк. Чим відзначився останній тиждень в Канаді загалом та українській громаді, зокрема, розкажу далі в ефірі програми «Форум ТВ». В студії працює Роксолана Буяк. Вітаю вас! Канада нагадала, що окупований Крим залишається територією України. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо у 10-ту річницю російського псевдореферендуму для легалізації окупації Криму нагадав, що Отава не визнала і не визнає анексію півострова. Заяву Трюдо поширила прес-служба уряду Канади. Трюдо наголосив, що гібридне вторгнення Росії на півострів було більш ніж агресію проти України, оскільки цими діями Кремль поставив під питання міжнародний правопорядок. Він також нагадав, що після окупації на півострові почалися масові репресії проти усіх нелояльних, зокрема проти кримських татар. Далі цитата. «Сьогоднішній день нагадування, що війна Росії проти України розпочалася не 24 лютого 2022 року, а вже 10 років тому. В той час, як Путін знову намагається перекроїти карту так, як йому заманулося, наша позиція залишається однозначно чіткою. Територія України залишається територією України, а ми продовжимо підтримувати Україну стільки, скільки буде необхідно». Кінець цитати Трюдо. Прем'єр також нагадав про надану Канадою фінансову та військову допомогу, санкційну та дипломатичну підтримку для України протягом цих років. Він завершив заяву гаслом «Слава Україні». Канада та Організація Об'єднаних Націй передали Україні обладнання для розмінування. Всесвітня продовольча програма ООН придбала 3 машини для підготовки ґрунту до розмінування, які були розроблені в Харкові. Першу машину протестували та передали піротехнічним підрозділам. Ще 2 машини виготовляють. Тим часом у посольстві Канади в Україні повідомили, що передали державній службі з надзвичайних ситуацій України ще 10 транспортних засобів для знешкодження вибухонебезпечних предметів. Ці повнопривідні транспортні засоби обладнані потужними кранами для завантаження і транспортування обладнання та матеріалів, необхідних рятувальникам у їхній небезпечній роботі для захисту людей. Потенційно замінованими в Україні залишаються приблизно 174 тисячі квадратних кілометрів. Це величезна територія, розмінування якої може зайняти десятиліття. Проте мета України – зробити це за найближчі роки. Станом на кінець лютого цього року забрудненими вибухонебезпечними предметами в Україні залишається приблизно 25% від загальної площі держави. Далі до новин в Канаді. Канадським Збройним силам критично бракує персоналу та техніки. Збройні сили Канади не спроможні швидко відреагувати на безпекові виклики через критичний брак персоналу і техніки. Про це повідомляють CBC News із посиланням на внутрішню презентацію Міністерства оборони Канади. Там зазначається, що близько половини усієї техніки та обладнання Збройних сил Канади вважаються, цитую, «недоступним або непридатним для обслуговування». Найгіршу боєготовність мають військово-повітряні сили – 55% бойової, морської, пошуково-рятувальної, тактичної, навчальної та транспортної авіації не придатні для обслуговування. Не в кращому стані перебувають і військово-морські сили Канади – 54% фрегатів, підводних човнів, арктичних берегових патрульних суден та оборонних суден не готові до застосування. Так само непридатне для обслуговування 46% обладнання сухопутних сил. Відповідно до даних презентації, яка датована 31 грудня 2023 року, регулярним військам та резерву не вистачає майже 16 тисяч осіб. Канада, як член НАТО, зобов'язана підтримувати у режимі готовності певні сили та в разі потреби відряджати свої війська до Європи. Втім, як зауважують CBC News, 45% обладнання, виділеного для захисту Європи, недоступне або непридатне для обслуговування.
Більшість канадців, які допомагають Україні, не належать до діаспори. Переважна більшість канадських волонтерів та благодійників, які допомагають Україні, не мають українського походження. Про це в інтерв'ю виданню «Укрінформ» розповів голова Ради директорів Канадсько-української фундації Віктор Гетьманчук. За його словами, лише 12% волонтерів, які беруть участь у медичних місіях, мають українське коріння. Отже, нас підтримує усе канадське суспільство. Це була його цитата. За словами Гетьманчука, загалом у базі донорів приблизно 70 тисяч осіб. До 2022 року більшість пожертв надходили від канадців українського походження. Але повномасштабне вторгнення змінило світогляд людей, і організація отримала доступ до значно ширших мас. Водночас він зазначив, що останнім часом обсяг підтримки України помітно знизився. Каже, зараз близько 10 людей щодня перераховують кошти на рахунок організації. Раніше ж переказів були сотні і навіть тисячі. Хоча середня сума за цей час принципово не змінилася, люди втомилися від щоденних прохань. До того ж, у світі відбувається багато інших катастроф. Україна – не єдина гаряча точка на карті, зауважив Гетьманчук. Вітаю, шановні українці! Я, Ігор Соколик, головний технолог та офіційний представник компанії «Елвест» у Канаді, пропоную якісний кисломолочний сир та інші молочні продукти за вигідними для вас цінами від виробника. Свій до свого, по своє. Смакуй разом з «Елвест». Смачного! Канада скорочує дипломатичну місію на Гаїті. Міністерка закордонних справ Мелані Жолі заявила, що уряд скорочує дипломатичну присутність на Гаїті, залишивши у посольстві в Порто-Пренсі лише найважливіших співробітників. Канадські посол і консульська команда продовжуватимуть надавати допомогу канадцям під час цієї нестабільної ситуації, поки їхні колеги тимчасово перебувають за кордоном. З ними можна зв'язатися через Центр екстреного реагування, повідомила Жолі. Вона також додала, що Канада продовжує підтримувати гаїтянський народ у довгостроковій перспективі, але зараз в пріоритеті є безпека канадців. Нагадаю, що останнім часом на Гаїті зросли випадки насильства з боку злочинних угрупувань, які захопили більшу частину столиці та закрили її основні міжнародні аеропорти. Минулого тижня прем'єр-міністр країни Аріель Генрі, який обіймав керівну посаду з моменту вбивства останнього президента країни Жовенеля Моїза у 2021 році, оголосив про відставку. В Канаді різко зросли ціни на послуги ветеринарів. Із зростанням вартості життя канадські власники домашніх тварин зіштовхнулись із збільшенням цін на послуги ветеринарів, які часто доводять людей до вибору ситуації життя та смерті. А все тому, що більшості власників в Канаді не мають оформленого страхування на тварин. Інфляція – одна з причин високих цін, але серйозна нестача ветеринарних кадрів та пандемічний щенячий бум, який, до слова, призвів до росту попиту на тварин, також збільшують видатки. Канадські ветеринарні медичні асоціації заявили, що за останні кілька років вартість догляду за тваринами зросла на 60%. Це дуже вдарило по кишені власникам, особливо тих, чиї чотирилапі потребують невідкладної допомоги. Вартість корму на початку цього року також зросла на понад 2% у порівнянні з минулим. У 2023-му середня ціна утримання собаки становила від 460 до 3140 доларів на рік. І це без врахування першочергових витрат одразу після покупки тварини. Поліціян Торонто дав абсурдну пораду для боротьби із автозлочинцями. На одній із зустрічей з громадськістю, присвяченій безпеці, правоохоронець запропонував власникам автомобілів у разі крадіжки просто віддати свої машини злочинцям. Поліціян на ім'я Марко Річарді висловив думку, що власникам краще дозволити крадіям легко отримати ключі від авто. Іншими словами, він порадив, щоб люди спростили злочинцям отримання доступу до їх транспорту. Далі цитата. Щоб запобігти можливості нападу на ваш будинок, залишайте свої брелки біля вхідних дверей. Тому що злодії вриваються у ваш будинок, щоб вкрасти вашу машину. Більше їм нічого не потрібно. Кінець цитати. Ця порада викликала подив у громадян, які побоюються жорстких нападів. Відгукуючись на неї, один з жителів навіть залишив на вікні своєї машини записку для потенційних злочинців із повідомленням, що машина не закрита, аби уникнути розбиття скла. Такі поради з'явилися на тлі інших неоднозначних заяв поліції Торонто. Не так давно вони розпочали акцію протесту проти скорочення фінансування, повідомляючи злочинцям про можливу затримку прибуття поліції на місце злочину.
І наостанок випуску, на День Святого Патріка канадці вживають менше алкоголю, ніж 10 років тому. Минулої неділі по всій країні відбулись святкування, але порівняно з тим, що було 10 років тому, сьогодні вживання алкоголю є значно меншим. Про це повідомляють CTV News. У нинішні важкі часи алкоголь в ресторані може коштувати дорого, і люди скорочують витрати, пояснюють аналітики громадського харчування. Замість алкогольного напою люди п'ють безалкогольний або можуть зовсім відмовитись від нього і пити лише воду з-під крана, коли йдуть в ресторан. Тенденція відмови від алкоголю особливо популярна серед дорослих у віці від 18 до 34 років. Дослідження, проведене статистичним управлінням Канади, у 2021 році показало, що кожен п'ятий канадець п'є менше, ніж до пандемії. Причому молодші канадці частіше скорочують споживання алкоголю. Покоління Z все більше піклується про власне здоров'я і не хоче витрачати гроші на напої, коли йде в ресторан. Зміни в демографічній ситуації також можуть зіграти свою роль. В Канаді багато мігрантів, і для багатьох людей алкоголь може бути не такою важливою частиною культури, як для інших, кажуть експерти. Бережіть себе і своє здоров'я, і дякую за увагу! Побачимось наступного тижня. На все добре! Березня 2024 року в будинку опіки імені Івана Франка у Торонто відбувся запуск програми віртуальної реальності та святкування сторіччя трьох резидентів пансіону. На цей захід завітали міністр у справі людей похилого віку та доступності Раймонд Чоу та МПП Крістін Хогарт. Вашій увазі наступний репортаж. Ця частина програми «Форум ТВ» спонсорована кредитовою спілкою «Будучність». Сьогодні ми в домі опіки імені Івана Франка у Етобіку, де буде відбуватися презентація віртуальної програми, а також будуть святкувати столітній ювілей три сеньори із цієї резиденції. Ми сьогодні будемо вітати міністра Раймонда Чоу. Це є міністр of Seniors and Accessibility, а також наша МПП Крістін Хогарт. Вони хочуть прийти, привітати наших мешканців і також спробувати віртуальну реальність, як вони будуть почуватися з цим. Ми запроваджуємо віртуальну реальність для наших мешканців. Як ви знаєте, ми завжди пробуємо здивувати наших мешканців, ми хочемо збагатити їхнє щоденне життя. Тепер, як ви бачите, ми маємо ось тут такі віртуальну реальність, такі окуляри, де мешканці, поставивши собі їх на очі, вони мають можливість побувати, піти в Банф на прогульку, чи вони можуть посидіти собі на лавці в гарному парку, чи вони можуть спостерігати за тим, як цвітуть тюльпани. Вони можуть навіть climb Mount Everest, вони можуть багато речей робити. І чому ми це робимо? Ми взагалі дуже багато маємо технологій для наших мешканців. Ми маємо для них і iPad-и, ми маємо такий Magic Interactive Table, де вони можуть робити різні групові заняття, різні ігри грати. І ви знаєте, це настільки приємно бачити посмішки на їхніх обличчях, вони так тішуться, вони такі раді, вони пізніше мають про що поговорити своїми друзями, своїми рідними, розказати, ми грали таку гру, ми робили це. І ми також маємо, ми закупили ще минулого року дуже багато iPad-ів, тому наші мешканці, навіть ті, що раніше, можливо, не вміли користуватися, тепер вже професіонали, вони дивляться фільми, вони оглядають різні свої улюблені програми, слухають музику, а найбільше, що найважливіше, вони мають можливість спілкуватися зі своїми рідними через FaceTime чи Zoom. Очевидно, що наші працівники допомагають їм, але так, вони мають, деякі родичі навіть не живуть в Торонті чи в Онтаріо, а живуть в інших провінціях, і тому наші мешканці мають такий прямий контакт. Ми дуже щасливі і, знаєте, запроваджуючи нові технології, ми хочемо урізноманітнити життя наших мешканців, а так само це впливає позитивно на їхні когнітивні функції. Це наша ціль призупинити деменцію, щоб вони постійно, їхній мозок був стимульований. І ми робимо все для того, аби збагатити і урізноманітнити життя наших мешканців. So today we are thrilled to announce the launch of our virtual reality program at Ivan Franko Homes.
We always strive to provide the best care environment for our residents. As we roll out our virtual program, virtual reality program today, we are very optimistic about its potential to significantly improve the overall quality of life of our residents. Very interesting. We recently also introduced other technologies to our residents. We have a magic interactive table. We have many iPads for our residents. The National Park offers. So I would like to say that using this virtual reality, our residents can go back to their homeland. They can, using Google Maps, they can go to Ukraine. They can visit their cities they were born in. So it's a great experience for them. Some of them, they even were able to find their old buildings where they were born in. That's amazing. І ще крім того, ми маємо цього місяця святкування трьох мешканців наших, які будуть мати 100 років. І вони саме в березні будуть мати це святкування, і тому ми сьогодні ще будемо вшановувати і святкувати цих мешканців. Так що ми маємо такі два подвійних свята сьогодні. Казала у вівторок, оцінку між разів 40, прийшов тебе нема, і панула. Тиждень не пірванула, тиждень не пірвела, тиждень не молодого сума розуму звела, тиждень не молодого сума розуму звела, тиждень не пірванула, тиждень не пірвела, тиждень не молодого сума розуму звела. Ти казала у четвер, вірним разом на шпатері, а прийшов тебе нема, пірванула. Тиждень не пірванула, тиждень не пірвела, тиждень не молодого сума розвела. The best part of my job as a minister is not at Queen's Park. The best job is when come out and meet with the seniors. As far as I'm concerned, most important people are the seniors. And we are the one who raised our families. We are the one who built this beautiful province, Ontario, Canada, the best country in the world, and we are the one. And that is the reason we deserve all the respect and dignity from everybody. And so I thank you, Minister Cho, for being a mentor to myself and all our colleagues on how to put people first in all the policies that we put forward. If we're not thinking of the people, we're not doing it right. And here at Ivan Franco Homes, you just are a phenomenal group, and I see all the staff here, and I just want to say thank you to all the staff members for the work they do every single day to keep our most vulnerable citizens safe in their home. This is your home. And I thank you for the work you do. We are here to support you, and just keep up the amazing work. It is such an amazing organization, and I just love coming to visit. I'll keep it short, and I want to wish everybody a happy birthday today, and all best wishes and a healthy year to come. Thank you. On behalf of the government of Ontario, I am pleased to congratulate Mira Trochimowski. I hope this celebration is joyful reminder of a century of living life right and a happy addition to fond memories of birthday past. I wish you a wonderful day as you celebrate this very special occasion. Legislative Building, Toronto, March 19, 2024, Doug Ford, Premier Ontario. Літа вам.
Życzymy всього, всього найкращого, багато здоров'я і щоб ви завжди були з нами і завжди нам давали ту свою любов і тепло. Дякуємо вам. З найновішими новинами з Етобіко Костянтин Сніцар та Лариса Баюс. До другої річниці знищення драмтеатру з цивільними у Маріуполі 16 березня 2022 року створено міжнародний проєкт «Де ти?». Ми поспілкувалися з одним із засновників і співавтором цього проєкту Стефаном Остафійчуком. Березня 2022 року в Маріуполі російськими окупаційними військами було вчинено страшний злочин. Вони вбили сотні дітей і дорослих. В Маріупольському драматичному театрі ховалися понад 1000 людей, переважно сім'ї з дітьми, які шукали прихистку від безжальних російських обстрілів та бомб саме в укритті. Величезні написи «Діті», що українською означає «діти», були написані позаду і перед театром, і написи були зроблені спеціально російською мовою, щоб росіяни бачили, що там перебувають сотні дітей. Проте це не зупинило росіян, і 16 березня по обіді російський літак скинув 500-кілограмову бомбу на Маріупольський драмтеатр. Вони скинули цю бомбу, тим самим вбивши та покалічивши сотні людей. Цей злочин назавжди увійде в історію та перелік воєнних злочинів Росії проти України, за який імперія одного дня обов'язково постане перед міжнародним трибуналом і буде покарана. 16 березня має стати міжнародним днем пам'яті дітей, вбитих російською владою в Україні. Ми сьогодні будемо говорити про міжнародний, дуже важливий, дуже чутливий та дуже емоційний проєкт, який називається «Де ти? Where are you?». Будемо говорити з одним із засновників, співавтором цього проєкту Стефаном Остафійчук. Він є менеджер комітету проєкту «Де ти? Where are you?». Доброго дня, вітаємо на в ефірі Форум ТВ. Добрий. Отож, двоє друзів, один з яких є американським лікарем-хірургом, який, власне, написав композицію, яку він назвав «Де ти? Where are you?». Написав композицію і потім вирішив поділитися ідеєю своїм другом, тобто вами. І з чого, власне, почалася історія цього проєкту? Що було далі? Розкажіть. Перші вони до мене прислали пісню, і за півтори хвилини ми вже мали ідею, як це створити на цілому світі. І ми відразу почали розмову, щоб створити такий науковий веб-сайт флеш-моб про справи дітей в Україні. So, це було за півтори хвилин, пару хвилин ми вже мали розмови і вже мали ідею, як це створити. До нас підтримали світовий конгрес українців, до нас через Українська Research Institute, через різні знайомих, що довголітно з ними вже співпрацюємо на різні проєкти, так як, наприклад, про Голодомор. Було дуже легко збирати люди, здібні люди, що мали їхні specializations in internet, in music і так далі. Для нас також це було дуже важливо, щоб йти проти російської дезінформації. Це такі злочини, то you can't argue with the truth. And so для нас, що люди, не лише українці, бо українці тут вже переживають вже роками. Щоб англомовне, щоб цілий світ про це чув, щоб цілий світ про це знало, і що цілий світ нас підтримує. Не лише діти з Маріуполя, але діти, крадені діти з України, діти і люди поза межами України. Не лише то, але то є на підтримку United Nations Charter of Rights, до кого російський уряд підписав ще як сигнаторіум. So, для нас це є, щоб цілий світ про це знав, щоб ми всі пригадували про наші діти. Так, дякую, тому що, знаєте, місія цього проєкту, вона просто неоціненна. В той час, коли Росія щодня, тому що ми бачимо статистику, щодня вбиває звичайних цивільних українських громадян, попри те, що вбиває військових, вона ще й цинічно вбиває, викрадає українських дітей. І це відбувається щодня. Я знаю, що зйомки цього проєкту проходили в двох країнах – в Канаді та в Україні. І до канадської частини проєкту долучилися, зокрема, українські школи, які
які є тут, в Канаді, в Торонто. Розкажіть деталі, тому що наша улюблена школа української спадщини імені Юрія Липи також взяла участь в цьому проєкті. Розкажіть деталі, як відбувалися зйомки саме на канадській частині проєкту? На канадській частині то відразу було, щоб долучити з Юрія Липи. Я здав свого матуру в 74-му році. Тобто Юрій Липа то вже існує 50-60 років. Щоб з них долучити, це було дуже легко. І то його ціла ідея про флеш-моб. Пані Оксана Соколик із учителів, вони відразу на то підтримували і відразу долучилися. І дуже легко з ними було співпрацювати. So, Юрій Липа для нас був перший приклад на флеш-моб. Але тепер маємо розмову з різної українськомовної школи, що також долучилося в Канаді і в Америці. І не лише то, англомовні школи. Ми маємо вже розмови з 400 різних школ, щоб брати участь на такі програми. Не лише про українські діти, а знову про the rights of the child. So that is all based on social justice. Так, і це дуже важливо. Я нагадаю нашим глядачам, що, власне, учні та вчителі української суботньої школи імені Юрія Липи взяли участь в флешмобі, про який, власне, сказав пан Стефан. Діти стали і собою збудували, сформували букви, напис «Де ти?». Саме ці слова, які були написані в той страшний день на Маріупольському драмтеатрі. Пане Стефане, розкажіть про українську частину проєкту, тому що я знаю дуже такі поважні і відомі також громадські діячі, і, наприклад, український хор «Дударик» долучилися до проєкту. Розкажіть про ту частину українську. З української частини ми маємо перший хор «Дударик» з Львова. Вони відразу з нами долучилися. Також на кіно і театр «Babylon 13» з нами долучилися і створили наші відеокліпи і наші інформаційні частини з тим. Також до нас долучилися спілка українських журналістів. Там понад 20 тисяч членів. Тобто з ними долучилися, що вони дали до нас різні документи, що мають їхні різні інформації про діти злочини з України. Я зараз назву трохи статистики, вона є дуже страшною, але важливою, щоб ми з вами розуміли порядок цифр, скільки українських дітей було вбито, вкрадено лише за цей короткий проміжок війни. Отож, це лише, нагадаю, офіційна статистика, ми не знаємо справжніх цифр, тому що, ви знаєте, інколи важко ідентифікувати і з'ясувати подробиці кожної ситуації. Отож, лише за офіційною статистикою, лише за 2 роки повномасштабної війни в Україні українських дітей, вбитих Росією, 528. Це діти, яких вбила Росія. Поранених – 1226. Депортованих дітей до Росії лише за офіційною статистикою майже 20 тисяч людей. Якщо буде точною, то 19,5 тисяч. Повернулися з Росії, цифра дуже мала, лише 388 дітей, але, звичайно, що ми тішимося кожній дитині, яку повернули, але це дуже і дуже мало. Біженцями серед українських дітей стали 1 мільйон 800. Лише за 2, нагадаю, останні роки. Внутрішньопереміщені особи – це 2,5 мільйони. Зниклі – це понад 2 тисячі, 2140, якщо бути точними. Без батьківської опіки внаслідок повномасштабної російської війни залишилося 13,5 тисяч дітей. Сиротами стали 1759. Діти, у яких батьки стали військовополоненими, їх 12. Пошкоджені школи в Україні, лише вдумайтеся, 3,5 тисячі шкіл є пошкодженими внаслідок повномасштабної війни. А повністю зруйнованих шкіл в Україні лише за 2 роки 400. Ви знаєте, цифри просто вражають. Якщо вдуматися і, наприклад, спроєктувати їх на будь-яку іншу країну, це просто катастрофа. Наскільки міжнародна спільнота, я знаю, що у вас величезна мережа знайомств, контактів, і ви вже маєте майбутні проєкти, які будуть ще масштабнішими. Наскільки світ зараз і спільноти, і організації, люди, які можуть повпливати, наскільки вони реагують, наскільки ви з ними є в контакті, у зв'язку? Наші контакти є через Світовий конгрес України. Ми також маємо, збираємо для нас контакти через TikTok, Instagram, Facebook, LinkedIn і такі різні платформи.
І то ми йдемо через прес-релізи. Для нас кожен раз ми маємо щось додати на наш веб-сайт, то будемо пояснити світ через прес-релізи. Ми також долучаємося з різних організацій, що вони також поширювали, також через церкви, через англомовні, українськомовні школи також. То якнайширше і якнайкраще ми можемо то поширювати. We're asking everybody to help. Супер. А глядачі, які дивляться телепрограму Форум ТВ, усі наші підписники, як вони можуть допомогти цьому проєкту і як вони можуть попливати на цей процес пошуку українських дітей і повернення їх з Росії до України? Чи є така можливість? Можливість є те, як ви пішли на наш веб-сайт «Дети, where are you?». Там є 4 організації, де ви можете додати пожертви. Наприклад, з Канади то є «Help us help the children». З України ми маємо «Голос дітей», «Voices of the children». Щоб звернути дітей, то ми маємо «Save Ukraine». І на телемедицині ми маємо то «Ukraine Crisis Care». Прошу переглянути наш веб-сайт. І як можливо, прошу подаруйте гроші на ті різні, українські дитячі організації. Or foundations. Так, ми обов'язково додамо линк на офіційний сайт проєкту до нашої програми. В описі до відео він обов'язково буде. Не забудьте зайти, подивитися і пожертвувати хоча б кілька доларів. Вони матимуть значення, якщо ми усією великою громадою долучимося. Стефане, можливо, ви ще хочете висловити подяку до цього проєкту людям, про яких ми не згадали. Тому що, знаєте, завжди з досвіду велику ідею інколи починають дуже мало людей, а потім підхоплюють, і це все стає можливим завдяки праці, натхненню і такій безкорисності людей, які роблять і втілюють такі проєкти в життя. Цей проєкт – тяжкий проєкт, але наш комітет, ми нічого не продаємо, ми нічого не збираємо для себе. Кожен долар, що ми можемо здобути для наших дітей, прошу дайте ваші пожертви просто до ті 4 благодійні організації. Дякую. І на завершення нашої програми, що я ще хотіла запитати? Ми згадували про те, що 16 березня має стати таким міжнародним днем, коли весь світ буде згадувати дітей, яких Росія вбила. Чи були у вас уже пропозиції, можливо, ідеї подати офіційні запити в міжнародні організації, аби цей день присвятити, приурочити саме цій події? Ми вже почали розмови з різні public schools, Catholic school, at the school board level через Канади, і то поширюється через Америку і англомовна країна на цілому світі. Ми вже почали розмови з різні церкви, з еврейцями, з католики, православні, баптисти, що вони долучилися з нами також. Це не є політичне, це є все про дітей. І це універсальний проєкт, де не лише українці можуть підтримати, але найбільше, що англомовні люди також розуміли, що буває тепер. Це не є лише про Маріуполь, це не є лише про наші 20 тисяч, що москалі вже крали від нас, але це є для нас не лише для українських дітей, але це є на United Nations Charter of Rights of the Child, of which Russia was a signatory. Дякую. Стефан Остафійчук, він є менеджером комітету проєкту «Дети, where are you?», був сьогодні гостем студії програми «Форум ТВ». Я дуже дякую вам за те, що ви, по-перше, поділилися цією інформацією, а по-друге, захоплююсь такими, як ви, людьми з великими серцями, які абсолютно щиро роблять ту роботу, яка обов'язково матиме свої плоди в майбутньому. Ми в це віримо, знаємо. Україна переможе, українські діти повернуться до України одного дня. І тоді будемо згадувати це все вже як історію. Дякую вам. Дякую і нехай вам. Цей проєкт матиме якомога краще поширення, охоплення і підтримку міжнародної спільноти в тому числі. Дякую дуже. Friends of Ukraine Defense Forces Fund. Your support will help Ukraine's heroes to defend their country. Ukrainians are fighting and dying for their and our freedom, stability and security of the free world, and our Canadian values.
Please help them by donating. Ансамблі спілки української молоді «Осередок Торонто» запрошують до участі всіх, хто любить співати. Дитячий хор «Жайвір», молодіжний ансамбль «Пролісок», жіночий хор «Діброва» і мішаний молодіжний хор «Крещендо» запрошують усіх, хто любить українську пісню і любить співати. Усі репетиції відбуваються в «Олдмілл». Дитячий хор «Жайвір» та ансамбль «Пролісок» мають репетицію у п'ятницю, «Крещендо» у понеділок і «Діброва» у вівторок. Щоб отримати більше інформації, пишіть на електронну адресу, зазначені на екрані. Духовий оркестр «Батурин» відновлює свою працю. Оркестр був створений в 1966 році при спілці української молоді в Торонто. Протягом десятки років оркестр «Батурин» був великою частиною життя української громади в діаспорі. Оркестр виступав на численних концертах в Канаді, в Америці, мав велике турне Європою. «Батурин» з гордістю представляв українську громаду на різних парадах в Торонто і в навколишніх містечках. Особливо гордо марширував на щорічному традиційному параді Санта-Клауса. На жаль, світова пандемія внесла коректи, і оркестр призупинив діяльність. Та тепер запрошує музикантів, які своєю добровільною працею та талантом хочуть допомагати зберігати українську музику поза межами України. Оркестром буде керувати талановитий музикант Антон Ярецький. Репетиції відбуваються по середах в 7 годині вечора в приміщенні у Миссіссага. Щоб дізнатися більше інформації, пишіть на електронну адресу, подану нижче. І ще, оркестр запрошує не тільки українців, тому що музика є зрозумілою для усіх. Українська греко-католицька церква Святого Іллі у Брамптоні запрошує на Великодній базар «Істер Пасха Сейл» субота 30 березня від 12 години до 3 години пополудні, 10193 Heritage Road, Брамптон. Ukrainica Research Institute invites you to a lecture «Ukrainian Literature in the 1930s, the Case of Pavlo Tichina» on Thursday, March 28th at 7 p.m. at the Old Mill. The lecturer is PhD candidate Olha Khometa. На завершення програми прозвучить пісня у виконанні Богдана Кирєєва з концерту, організованого Комітетом Україно-Канади відділ Торонто. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!